Спільні військові навчання провели Сполучені Штати і Південна Корея. У маневрах взяли участь 3700 вояків. Заняття покликані покращити логістику окремих груп військ. Також це своєрідна демонстрація сили на тлі агресивної політики Північної Кореї. Пхеньян регулярно проводить ядерні випробування в Японському морі і погрожує відкритою конфронтацією з Сполученим Штатом. Навчання у Тихому океані триватимуть до 21 квітня.